Привіт всім підписчикам каналу Шумної сімейки. Сьогодні ми хотіли наробити пельменів, але так як нас багато, то пельмені я буду готувати дуже довго на таку толпу. Через те вирішила зробити лінивих пельменів. На смак вони абсолютно такі ж самі, але мороки менше. Можливо, вони не виглядають такими, як сказати, естетично вони не такі гарні. Але на смак абсолютно це ніяк не впливає. Тому я зараз вам покажу, як це я роблю. Кому сподобається рецепт, можете собі теж приготувати. Я вже просіяла муку, фарш, в мене свинний фарш. Потім цибулю я вже накришила, її переб'ю в блендер, тому що, як на мене, саме смак пельменів – це коли сочна цибулька там. Далі. Зазвичай я тісто роблю на воді, але сьогодні у мене є така сиворотка. От, ще залишилася. Тому я зроблю з нею. Значить, зараз я замішу тісто просто, тут посолю чуть-чуть і розмішаю і замішу тісто. Я більше нічого не додаю в тісто для пельменів, вареників. Потім я, значить, змішаю цибульку з фаршем. Так, добавлю приправи, це все по смаку, і потім я розкажу, як саме робляться ліниві пельмені. Залишайтесь на нашому каналі, приємного перегляду. Все, народ, дивіться, я замісила тісто. От, таке хороше тісто в мене вийшло. Тут пішло в мене десь приблизно 1,5 кг муки, і десь, може, 700 грамів сиворотки. Ну, це треба дивитися по муці. Різна мука і по-різному вбирає в себе воду. Так, далі. Я приготувала фарш уже. Такий хороший, такий ароматний фарш. Получився цибулькою, клас, такий мокренький. Я люблю такий. І сюди я додавала тільки перчик і сіль. І все, більше нічого. Ніяких приправ, абсолютно нічого іншого. Все, оце таке я приготувала начинку і тісто. І зараз ми будемо робити. Значить, що ми робимо? Відрізаємо обичний шмат тіста і розкатуємо його на столі. Знаєте, по старінки. Зараз ми це будемо робити. Народ, дивіться, я розкатала тісто. В принципі, можна тоненько, можна грубше, хто як любить. Тепер ми беремо фарш. І я розкатую на ліниві пельмені, отак, знаєте, як не квадратний або круглий, а такий більш як продовгуватий. Значить, що тепер ми робимо? Ми беремо і просто розмазуємо фарш. На обичні пельмені я ставлю фарш обично перед лєпкою в холодильник, щоб він затвердів, щоб він менш розлазився в сторони, такий тверденький був. А от на такі пельмені краще його не ставити, щоб він навпаки, щоб він був м'ягенький, щоб він добре намазувався. В общем, мажемо. Намазали і тепер починаємо отак скручувати в трубочку. Ось така трубочка вийшла. Бачите, я чуть-чуть позащіпувала. Все, а тепер ось таким образом нарізаємо. Все, народ, дивіться, я ось так порізала. Получились такі, ніби, як я знаю, рулетики. Ми їх складаємо на сковородку, заливаємо водою і ставимо тушитися. Я думаю, ви розберетесь, коли вони будуть готові. Ось до такого состояння я їх у водичці протушила. Бажано тушити їх у водичці так, щоб вода покривала пельмешки завжди, того, що вони тоді суховаті, виходить. Ну тут у нас покривала. Ми їх помазали маслом, линули сметани, і зараз головний дегустатор нашої сім'ї буде пробувати. Будеш пробувати? Так? Ну давай. Тобі вилку чи ложку? Вилку. Вилку, даю зараз вилку тобі. От тобі вилка. Давай я тобі відріжу. Так. Так. І давай я тобі серединку там попробую. Вона сама вкусна. Отак ми мочаємо її добре у сметану. Де наш рот дегустаторський? Держи. Так. Ну-ка пробуй. Ну як? Що це значить? Це значить, що вкусно? Похоже на пельмені. Да? Ростя, то вкусно?
Короче, ми так поняли, що вкусно. Вон уже слідуючі дегустатори біжать. А ти вже хочеш їсти? Да. Уже Ростик тут пробує пельмені. Ти вже теж хочеш? Да. Ну все, ходи, я тобі теж буду накидати. Все. Ставте лайки, кому сподобався наш рецепт. Підписуйтесь на наш канал. Заходьте до нас іще. Всім пока. А чого ти пока не кажеш? Небось рот зайнятий. Все, їж. Пока всім.